Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто». З вами, як завжди у цій порі, підсумкова програма «Тиждень» та я, її ведуча Діана Литвиненко. Цього тижня в Україні відзначили День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Полтаві з цієї нагоди провели мітинг реквієм. На площі перед обласною державною адміністрацією вшанувати пам'ять полеглих зібралося кілька сотень полтавців. Мами загиблих героїв неоголошеної війни, чиновники, активісти, студенти. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні чимало полтавців прийшли вшанувати події 18-20 лютого 2014 року. Цими днями мирні акції на підтримку європейського вектору розвитку країни обернулися кровопролитними сутичками. Те, що відбувалося і зараз відбувається, це торкається кожного. Тому ми маємо пам'ятати героїв, тих, хто боровся і бореться також за свободу, за нас. На мітингу реквіємі багато студентів. Вони тримають прапор та фото героїв. Фото одних із перших людей, які загибли на Майдані. Це саме перша Небесна Сотня. Це люди, які боролися за нашу незалежність, за нашу гідність, за те, щоб ми спали спокійно і почували себе гідно в нашій країні. Це фото Ігоря Сердюка з Кременчука. Він був одним із перших полеглих на Майдані. Йому було 44, коли отримав постріл в обличчя від тітушок. Важко, дуже важко це все вспоминати, але тим не менше, ми повинні жити. Ми повинні жити, щоб навести порядок, наконець, в нашій країні, щоб наші внуки, які осталися без своїх батьків, могли під мирним небом проживати. Тут багато людей у формі. Вони певні, Майдан був на користь країні. Ми навіть бачимо по армії, що до цієї революції армія наша занепадала. Все у нас розпадалося. Після цієї революції армія наша піднялася на доволі непоганий рівень. Ми почали вчити нову апаратуру. Учасник Євромайдану, а зараз депутат обласної ради Анатолій Ханко трохи осторонь. Каже, перед очима кадри трирічної давнини. Запах гарі і крові, якраз цей день для мене такий, важкий день, оскільки тоді якраз 20-го числа витягували хлопців, ранених з Інститутської, в готель «Україна». Революція не закінчилася. І для того, щоб перетворити в Україну, за яку ми тоді стояли, і на Київському, і на Полтавському Майдані, ще прийдеться боротися. На шкільний випускний йому подарували генеральські погони, а через 25 років на стіні закладу йому відкрили дошку. Дослужитись він встиг до звання капітана через війну. На честь полтавця, який загинув на сході країни у 2014-му, цієї п'ятниці на фасаді 33-ї гімназії з'явився пам'ятний знак. Тепер Олександра Максимова згадують як школяра-активіста та професійного військового, який одним із перших пішов на захист України. І спортивні змагання, і участь у фольклорному колективі школи. Сашу Максимова, тодішня директор 33-ї гімназії, пам'ятає від першого дня. Він перейшов до закладу у 10-му класі. В школі, як він навчався, веселий такий, життєрадісний, активний. В різних заходах в школі брав участь. І таким він залишився у мене в пам'яті. Захоплений був, особливо в нього це, мабуть, спадкове військовою справою. І коли я йому вручала атестат і запитала, Саша, куди ти збираєшся поступати? Він сказав, я вже вирішив свою долю. Олександрові навіть вручили на випускному генеральські погони. Він закінчив Полтавське вище зенітно-ракетне училище, служив у Збройних силах, але так і залишився у званні капітана. Хоча через 25 років після закінчення школи на рідній 33-й гімназії йому встановили дошку. Я дуже рада, що буде меморіальна дошка нашому випускнику школи. Він заслуговував цього. І як учень, і як військовий. Коли почалась окупація Криму, він прийшов до військомату добровольцем і одним із перших потрапив на схід. 14 вересня 2014-го колона Олександра прямувала для підкріплення блокпостів, але потрапила у засідку бойовиків. В наших серцях він залишиться назавжди веселим, життєрадісним, порядним людиною. Слава Героям! Важко щось говорити рідним і близьким навіть через 2,5 роки після загибелі Олександра. Мама знаходить тільки слова вдячності. Педагогічному составу цієї школи, що допомогли виховати мене з
сына, что он вырос настоящим человеком. Вы извините, я... У Полтаві встановили близько 10 дошок загиблим на сході бійцям. Деякий час ця робота була призупинена, кажуть активісти, які займаються пам'ятними знаками. Але тепер поновлюють справу. Наступна дошка – це Грачевському, буде на 25-й школі. Ну, дозвіл у нас вже давно отримано, тому що ситуація, коли дошки побили, ми шукали інший матеріал, з якого будемо встановлювати, тому що зараз вже антивандальний вони йде. І з цього ми зупинили цей процес, поки не знайшли той матеріал, який дійсно можна встановити. Матеріал тримають у секреті. Дошки традиційно виготовляють меценати. Ціну їх не визначають. Подарунок до 8 березня готує жінкам Полтавський військовий госпіталь. Там у приймальному відділенні кипить робота над ремонтом санвузла. Таким чином адміністрація відреагувала на критику однієї з пацієнток. 2 місяці тому дівчина-військовослужбовець поскаржилася на незадовільні умови перебування в медзакладі. Чим це обернулося? Дивіться в сюжеті. Демонтована вся каналізація, поставлені трапи. Демонтовані труби, зараз пліткою обложать і ставимо тут труби, в принципі, тут все готово. Це жіночий санвузол в одному з відділень Полтавського військового госпіталю. Уже до 8 березня усі роботи мають бути завершені, обіцяє його начальник. Як було до цього, дізналися далеко за стінами госпіталю після того, як одна із пацієнток поскаржилася на тутешні умови і надала ось такі фото. Керівництво говорить, на критику відреагували миттєво і вже за кілька тижнів після виходу нашого матеріалу їдемо у госпіталь знову. У столітніх корпусах справа зрушила з мертвої точки. 16 числа пройшла сесія обласної ради. На сесії нам виділена субвенція в розмірі 150 тисяч на заміну окон і оцих ось дверей. На днях тут має запрацювати новий цифровий флюорограф. Ось він поки у коробках. А ще нам показали неврологічне відділення. Кілька тижнів тому тут з'явилися нові вхідні двері, санвузли та... Маніпуляційно зробили з дверима, з усім. Це не волонтери допомагають, а спонсори. Імен начальник відділення не називає, зате пояснює, звідки ці спонсори беруться. Керівники є таких підприємств, які підлегли їхні воювали в зоні АТО. За те, що ми їх тут лишили, їм сподобалося, то вони теж змогли маніпуляційно так зробили. Далі прямуємо до хірургічного відділення. Після виходу нашого матеріалу одне із інтернет-видань, посилаючись на слова волонтерів, написало: «Хірурги госпіталю не мають де митися перед операцією, натомість обтираються вологими серветками. А ще, нібито у відділенні часто брак матеріалів». Гарне українське слово – маячня. У передопераційній бачимо стареньку плитку на стінах, зате сучасні дезінфікуючі. А ще нова душова і бойлер. На початок військових дій в Україні дійсно були проблеми, але проблем з тим, щоб помитись хірургам, ну, не було і тоді. Перев'язочний матеріал був і тоді. Були деякі труднощі там з пластирем. Є і такі пластири. Це мій шкаф, це все, що я видаю. Дівчатам для роботи ігли, нитки, тут все, мазі, хлоргексидини, те, що рани промивають, це пакети. Стерилізувати шовний матеріал. Старша медсестра демонструє повну шафу, запевняє, їх пацієнти не бігають за нитками та медикаментами. Мовляв, все, що треба, закуповує госпітальна аптека. У ній теж показують повні склади. Ну, порядка 350-400 найменувань. По номенклатурі варіюють тут всяких варіантів. Починається перев'язочні склади. Майже всі препарати тут вітчизняного виробника. Імпортне замовляють, коли немає аналогів. Тут запевнили, проблема, коли немає якогось препарату, виникає рідко. Військовий госпіталь на балансі Міноборони. Лікування тут безкоштовне. У відповіді на наш журналістський запит його речники повідомили. Із 2014 року видатки з держбюджету йдуть на медикаменти, ремонт медобладнання, паливно-мастильне тощо. А от на ремонтні роботи державних грошей не вистачає. У госпіталі кажуть, не відмовилися б від допомоги благодійників. Приймаємо все, за виключенням медпрепаратів без сертифікатів, машинами, картошкою і тому подобне, тому що в нас немає, нас харчують комерційні організації. І
нема в нас рахунку, тому ми не приймаємо налічні гроші. Будь ласка, спитайте, що треба, закупіть, привозьте, приносите. Ми завжди раді вашій допомозі, завжди будемо вдячні. Ну, напрасно на нас возводити, ну, просто не треба. А боїться то, читає казки дітям у лікарні. Полтавець, учасник подій на сході країни, знайшов спосіб, як допомогти малечі, яка хворіє. Раз на тиждень Валерій Довженко має намір приходити до дитячої лікарні та годину присвячувати дітям. Першу спробу зробив цього четверга і пацієнтам ендокринологічного відділення дитячої міської лікарні читав тореодорів з Васюківки. Боєць запрошує побратимів підтримати проект і в Полтаві, і по всій Україні та допомогти одужати дітям, які малювали та передавали малюнки бійцям на схід. Боєць правого сектору та Збройних сил України у формі в лікарняній кімнаті читає дітям тореодори з Васюківки Всеволода Нестайка. Тореадори з однорогою коровою – карикатура. Такого ще ніколи в світі не було. Можна, звичайно, і контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюсь? От я зараз дам тобі ухо, і ти побачиш, як я боюсь. Він не читає книги як сам, так і казки власним трьом дітям. Але маючи посвідчення учасника бойових дій та безкоштовний проїзд, одного разу подумав, є стільки хворих дітей та інвалідів, яким треба допомогти одужати. Я не люблю розмовляти, не мовчати, махнути, сказати і так далі. Но, опять-таки, це через себе я переборол, для того, щоб дітям зробити добре, я готов цілий час сидіти і читати з вираженням ці сказки. Цей проєкт я назвав «Переможемо разом». Вони побіждають свою болезнь, ми побіждаємо там. Хто будуть волонтери, ті, хто є можливість, побіждають тут. Тобто кожен на своєму фронті. Кожен несе відповідальність, але я б дуже хотів, щоб наші дітки не боліли. За годину читання довелося декого і втихомирювати. Що таке, Манюнь, може сюди сядеш? Давай сюди, тут навіть малюнки трохи є, ні? Ну, добре. Валерій сам прийшов до лікарні і попросився читати дітям. Цю акцію ми підтримаємо. І по кожному відділенні, які будуть бійці читати, ми спочатку це ендокринологія, потім буде ортопедо-травматологічне відділення, онкогематологічне відділення. Я думаю, що це буде на користь йти нашим хворим дітям. Учасник АТО – це, ну, мабуть, як і для нас лікарів, це взірець мужності. Це абсолютно така, знаєте, щирість, чесність і самовідданість. Наймолодші слухачі кажуть, форма їх зовсім не злякала. Наоборот, кажуть, що військові, вони наоборот захищають. Тобі дядя сподобався? Угу. Сподобався, як він читав? Угу. Виразно читав? Угу. Хотіла б, щоб іще раз прийшов? Думаю, так. Да. А сам ініціатор акції зітхає з полегшенням. Поки ми піднімалися сюди наверх, мене біл мандраж. Тому що діти, я знаю, що таке діти, у мене самого троє. Я знаю, що одне діло я своїм сказав, сидіть. Сели, а тут ты им не скажешь. Тут надо, да, разговаривать с ними. Задоволены ли дети? Часть да, часть нет. А вы задоволены? Я не знаю. Я ж не успел. Зараз у цьому відділенні 24 дитини. Хто лікує щитовидну залозу, хто цукровий діабет. Ця патологія з кожним роком все більше і більше зростає. І якщо десь ще 10 років назад в основному хворіли підлітки з 13-12 років, то зараз, на жаль, хворіють більш малі діти. До 5 років ця патологія зростає з кожним роком. Валерій Довженко поки читає казки сам, але передає естафету іншим бійцям у місті та й по всій Україні. Помогіть нашим дітям, які рисували нам рисунки. Уже рік в Україні оформлюють паспорти громадянина держави у формі картки. У Полтаві кількість охочих отримати ID-картки збільшилася. Про переваги і недоліки біометричного паспорта громадянина України дізнавалася Аліна Красільнікова. Із січня минулого року в Україні запроваджено оформлення паспорта громадянина України у формі картки, яка містить електронний безконтактний чіп, так звані ID-картки або ж біометричний паспорт. Головна причина запровадження нових паспортів – їх захищеність від підроблення. У такого документу є свої переваги. Він зносостійкий порівняно з паперовим аналогом. Для захисту інформації на електронному носії використовуються новітні технології, що робить підробку електронних документів практично неможливою.
У разі крадіжки чи втрати такого паспорта зловмисники не зможуть ним скористатися. Інформація, яка протягом життя може змінюватися, записана лише до електронного чіпу паспорта, тому її можна змінювати без необхідності виготовлення нового. При зверненні громадян щодо зміни прізвища, а також втрати, псування паспорта або необхідності вклеювання фотографії за досягненням 25 або 45-річного віку, оформлюються нові документи. Пан Анатолій розповідає, що також вирішив замінити старий паспорт на картку, бо той був у непридатному вигляді для використання. 10 днів тому я прийшов сюди у відділення, відстояв чергу, отримав талончик для того, щоб потім пройти всі необхідні процедури здачі документів. Ну, це все зайняло десь протягом дня у мене час. Через 10 днів ось отримав паспорт. Паспорт громадянина України у формі картки оформлюється з 14 років. Це загальносвітова практика документувати громадян із набуттям часткової дієздатності. Особи цієї вікової категорії отримують документи зі строком дії 4 роки. Після 18 років паспорт видаватиметься на 10 років. Обмежений строк дії документа у віці 14-18 років відповідає світовій практиці та обумовлений суттєвими фізіологічними змінами у даний період. Особи, які досягли 14-18 річного віку, вони звертаються за місцем проживання до підрозділу міграційної служби. Вони отримають вперше паспорт безкоштовно. Особи, які звертаються щодо зміни прізвища, втрати, псування паспорта громадянина України, вони звертаються також за місцем проживання, але цей паспорт вже не буде безкоштовним. Вартість оформлення ID-картки залежить від строку, в який ви бажаєте отримати паспорт. Протягом 10 днів – 366 гривень, 20 днів – 279 гривень. На сьогодні 17 територіальних підрозділів управління ДМС України в Полтавській області здійснюють прийом документів на оформлення такого паспорта. За минулий рік у ДМС України в Полтавській області прийнято 6937 заяв на оформлення паспорта громадянина України у формі картки. За січень 2017 року прийнято 1427. Для подачі документів на оформлення паспорта громадянина України у формі ID-картки необхідно звернутися до відповідного підрозділу міграційної служби за місцем реєстрації. Нагадаємо, що відповідно до чинного законодавства паспорт громадянина України старого зразка, виданий підрозділами ДМС України, має необмежений строк дії та залишається чинним, а тому їх зміна на біометричні не є обов'язковою. Сорок літрів крові за три дні. Полтавські студенти активно долучилися до всеукраїнської акції. Вона проходить вже 5 років поспіль. Полтава приєдналася лише зараз. Організатори кажуть, не намагатимуться за місяць поповнити необхідні запаси, а навпаки, хочуть, аби донорами люди були постійно. Чому лікарі підтримують акцію, утім, проти одночасно масового надходження крові, знає Інна Безугла. Майбутній медик, нині студент-другокурсник Ілля вирішив зранку трохи позбутись власної крові. Покушав з утра плотно. Ну, собственно, ніяк не готувався особо. Донором він стає вдруге. Говорить, коли першого разу здавав кров, вирішив, що треба час від часу робити добру справу. Без переживань прийшов підтримати всеукраїнську акцію у Полтаві. Не страшно. Спочатку медики перевіряють кров Іллі на гемоглобін. Далі він навідається до терапевта. Якщо все у нормі, після склянки солодкого чаю можна і лягти на кушетку для самої процедури. Вже здану кров у лабораторії перевіряють на безпечність. А це місце, де одночасно можна побачити запас крові практично для всіх медзакладів області. Точніше, її компоненти зберігаються у морозильних камерах у 2 кімнатах. Для нас відкривають один з холодильників. Його вміст має несподіваний колір. Близько 100 літрів свіжозамороженої плазми – це наші відповідні запаси, які зберігаються протягом, як я вже казав, близько 2 років. Свіжозамороженої плазми просто знаходяться всі фактори згортання, тобто це всі для зупинки кровотеч, це всі білки дуже багато, 8-й фактор для згортання крові, тобто все, чим вона цінна. Окремо у холодильниках за групами крові зберігаються еритроцити. Тут обов'язково фамілія донора йде, коли взяття крові було, резус, група, все положено.
З цієї кімнати кров видають медзакладам за потребами цілодобово, не менше 10 літрів щодня. Забезпеченість вона стабільна, але ми наблюдаємо зниження кількості донороздатного населення. Багато донорів – це є проблемою взагалі по Україні, які відстороняються від донорства, тобто це за станом здоров'я. Допомогти може кожен. Щорічна акція, яку в різних містах України проводять останні 5 років. До Полтави докотилася цьогоріч. Із 20 лютого по 20 березня у 28 містах можна здати кров. Долучилися і будуть долучатись надалі. Це студенти 5 вузів, бажаючих дуже багато, але, на жаль, не проходять по вазі і по віку, тому що більшість реєструється до 18 років. Дуже радує, що вони бажають займатися благодійністю і беруть участь в такому проєкті. Вимоги дві – мати 18 років та бути здоровим. Заплановано близько 150 чоловік. На сьогоднішній день десь половина молоді вже була. На сьогоднішній день здоров'я десь чоловік 80, близько 40 літрів донорської крові зробили. Але медики кажуть, не треба гнатись за кількістю. Кров потрібна постійно, та й зберігається вона не вічно. Тож привертають увагу до постійної ініціативи людей. Кров – це той компонент, який неможливо замінити на інший чи придбати в аптеці. Лікар, якому можна дзвонити у будь-який день і час, отримати лікування телефоном та не стояти у черзі на прийом. Такий спеціаліст працює у Полтаві. Практик сімейної медицини знає, як вивільнити більше часу для спілкування із пацієнтами, бо вважає, що це головне для їх здоров'я. Ми знайшли медика, з яким вже пацієнти просять укласти контракт, і побачили, як він працює зі своїми підопічними. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 більш відомий полтавцям як стара 4-та поліклініка на Алмазному. Полтавські медики нам розповіли, тут на другому поверсі працює цікавий лікар-терапевт. Олександр Володимирович саме закінчує прийом пацієнтів. Ірина Анатоліївна – постійна відвідувачка, часто хворіє. Вона розповідає про найнетиповішу рису для лікаря. Случається заболіти в вихідний, я завжди можу позвонити Олександру Володимировичу. Вот он назначит мне, ну, проведет консультацию, назначит необходимое лекарство. Это очень всегда удобно и приятно, когда плохо себя чувствуешь, не знаешь, что делать, и можно позвонить и проконсультироваться. Зізнається жінка і в тому, що довго чекати у черзі не доводиться ні сьогодні, ні іншого разу. Приходимо в регістратуру, отримуємо стат-талон, і це дуже удобно, він діє 10 днів. Тобто, коли ми приходимо на повторний прийом, нам вже не потрібно звертатися в регістратуру знову. Електронна система і база даних у центрі залишилася у спадок після відокремлення від 4-ї міської лікарні і стала гарною основою, бо дає більше можливостей усім – пацієнтам не чекати, лікарю вдосталь часу, щоб говорити з пацієнтами. Це найнеобхідніше, і такий метод стає профілактикою, вважає Олександр Володимирович. Після навчання він став полтавцем і лікарем сімейної медицини. Тут вже 7 років. Приходять різні пацієнти, як на звичайну гіпертонію, так і з застудними захворюваннями, але є навіть від артеріальної гіпертензії є ускладнення, при якому страждає головний мозок. Треба дуже бути чуйною людиною, психологом, щоб спілкуватися і допомагати. І не так медикаментозно, до речі, можна також лікувати, а ще й допомагати словом. Тобто, щоб людина виконувала призначення лікаря, треба наскільки, щоб пацієнт довіряв лікарю. Для зручності використовують листи огляду пацієнта, де вже надруковані можливі скарги. Потрібне підкреслюють. Олександр переконаний, поступово і картки пацієнта будуть електронними, бо економно і зручно. Щотижня медконференції, в інших містах курси, як норма. Лікар нещодавно повернувся з Хорватії і радить колегам, що змінювати. Якщо у нас в Україні викликів до сімейного лікаря на дом від 7 до 10, можливо, трошки більше, трішки менше, то за кордоном це від 0 до 2 викликів на дом. Тобто пацієнти намагаються приходити вчасно до лікаря, хворий сидить вдома, не приходить, не звертається, а вже приходить до лікаря, коли дуже багато турбує його, скажімо так, скарг. Там ми обстежуємо і виявляємо і гіпертонію, і шлунково-кишкові розлади, і багато чого іншого. Так важко працювати.
Тому переконує правильно харчуватись, вести здоровий спосіб життя. Зараз у лікаря 1840 пацієнтів. Максимально за новими реформами має бути 2000. Він уже знайомить пацієнтів з розробленою декларацією про вибір лікаря з надання первинної меддопомоги. Це договір, який до липня мають укласти всі українці. Та колеги певні, до Олександра і так йдуть. Він дуже уважний і чуйний до своїх пацієнтів. Де потрібно, буває наполегливим в тих питаннях, коли необхідно в чомусь переконати пацієнта, чи дообстежитись, чи лікуватись, чи прийняти інші якісь міри. Він у нас такий, ну, першопроходець в усьому новому. З обіду лікар іде на виклики. Визивали лікаря. Заходьте. Далі огляд і скарги. Дивіться, це як я встаю, як засижуся, не можу встати, ходити утром не можу, там під все всередині. Невже від того, що я впала? Може, треба УЗІ, ви мені завтра не дадите, я зразу вам на УЗІ. А завтра зможете підійти? А потім вже для нас зізнаються, бажають, аби їх лікар тримався. Я без нього не можу, просто не можу. Я можу до нього додому подзвонити, я можу подзвонити в лікарню, на домашній, на такий, він все нам дав. Доступ до нього вільний. Я можу йому і підсказати, щось у вічі сказати. Він сприймає все. Так що ми дуже такі відверті в нас стосунки. Я дуже рада, я дуже дремчу, щоб він відціль нікуди не пішов, щоб не втік. Бо ми ж такі різні, що нам всім не вгодиш. Це був останній сюжет нашого підсумкового випуску. Я бажаю вам, навіть попри наявність гарних лікарів у нашому місті, ніколи не хворіти. Дочекайтеся весну, вона обіцяла прийти за пару днів. Для вас у студії працювала Діана Литвиненко. До зустрічі на телеканалі «Місто».